8 на годинниках. Ми продовжуємо інформаційний ранок понеділка. В студії Тетяна Буть. Вітаю вас. Півсотні разів бойовики минулої доби обстрілювали ЗСУ на Донбасі. Втрат серед українських військових немає. Кілька разів їм доводилося відкривати вогонь у відповідь, аби вгамувати противника. Дедалі частіше ворог застосовує зброю на Луганському напрямку, де раніше було порівняно спокійно. Російські найманці декілька разів били з гранатометів і стрілецької зброї по наших позиціях біля Авдіївки, Майорська, Верхньотурецького, з озброєння БМП по околицях Зайцевого, Пісків, у районі Широкіного. Наприкінці доби окупанти двічі обстріляли позиції української армії з мінометів різних калібрів. Столичні лікарі борються за життя двох пасажирок маршрутки, яка напередодні потрапила в ДТП. Аварія сталася вдень в одному зі спальних районів столиці. Іномарка на великій швидкості влетіла в підземний перехід, потім знесла сміттєвий бак і врізалася в мікроавтобус, що стояв на зупинці. В одній із жінок закрита черепно-мозкова травма, в іншої – перелом хребта. За свідченнями очевидців, водій із місця аварії втік. Піщана лихоманка сотні мільйонів гривень щомісяця вимиває з бюджету нелегальне видобування піску. Лише на Київщині діють близько 60 таких незаконних точок. Щоб припинити їхню роботу, до справи взялися активісти, чого вже домоглися в матеріалі наших кореспондентів. Це промзона Києва неподалік станції метро Видобичі. Навколо гори піску – понад 300 тисяч тонн. Їх нелегально намивають з Дніпра за допомогою ось цих труб. І хоч зараз тут тихо, ще кілька днів тому робота кипіла. Іноді навіть посеред ночі. Ось що відзняли активісти. Коли ми приїхали перший раз з водної поліції, ми зафіксували 4 працюючих земснаряди. Це було 23 августа. Тобто робота була приостановлена і вони були опломбірувані. Проте для тих, хто намиває пісок, це не перешкода. Пломби зняли і далі добувають. Тоді активісти знову нагрянули, але вже разом з поліцією. 2 земснаряди відправили на штрафмайданчик. Ще 2 чекають, поки їх відімкнуть від електрики. Як з'ясувалося, цю територію орендує компанія «Мостобут». Проблема в тому, що спецдозволів на видобування піску в неї немає. Просто це все прикривається документами, як будто вони чистять дно. Около 20-30 машин в день виїжджало, гружене 40-тонне, повністю забите піском. І все це було на бумагах, як будто це грязь. Ця компанія ПАД «Мостобус» знаходиться на стадії банкрутства і вчиняти будь-яких дій не може. У зв'язку з цим була створена ТОВ «Мостобус», яка продовжує тут таку діяльність. І документів ТОВ «Мостобус» жодних немає для того, щоб здійснювати розчистку або будь-які інші дії, пов'язані із видобутком піску або очищенням дна. Тільки на цій ділянці на видобичах за рік шахраї заробили 300 мільйонів гривень. А загалом на Київщині близько 60 таких незаконних точок. Ціна на пісок зросла втричі. Якщо раніше вона коштувала десь 35-40 гривень за тонну, то зараз 120-140 гривень за одну тонну піску. І при цьому собівартість видобутку піску, вона дуже мізерна. З ним же ж нічого не треба, там, наприклад, як нафту десь під землі, як янтар, там, якось бурштин вимивати. Він просто лежить на дні, його просто треба звідти виймати. У прокуратурі Києва відкрили кримінальне провадження. Наступного тижня – суд з приводу арешту спецтехніків піщаних нелегалів. Однак довести їхню провину не так просто. Необхідно встановити розмір завданих збитків і для цього провести відповідно експертизи. На жаль, експертні установи через завантаженість та недостачу кадрів неможливо провести швидке досудове розслідування та притягнути до відповідальності винних осіб. Якщо провину доведуть, браконьєрам загрожує штраф або позбавлення волі до 5 років. Загалом у прокуратурі Києва зараз розслідують 14 справ з приводу незаконного видобування піску. Активісти заявляють, такі масштаби призведуть до катастрофи. Підмивається Южний мост, пропадає течення Дніпра, гибне риба, погибає вся флора і фауна. А днями в Бориспільському районі під Києвом припинили роботу ще однієї нелегальної точки з видобування піску. Під час обшуку в бухгалтера підприємства вилучили цілий арсенал зброї. Анна Демиденко, Євгенія Коваленко, Максим Чеблін, телеканал «Інтер».
Зоопарку Майамі через ураган Ірма провели термінову евакуацію. Звідти вивезли понад 3000 тварин і птахів. Серед них велика зграя рожевих фламінго. Працівники зоопарку витратили кілька годин, аби перемістити рідкісних птахів у безпечне місце. Тепер вони в тимчасовому притулку у цілковитій безпеці. Японська залізнична компанія запустила перший котопотяг. Своїм пасажирам вони пропонують бавитися з пухнастими під час подорожі, фотографуватися з ними та навіть разом ходити на обід. Про першу подорож у компанії «Зграя Мурчиків» далі в сюжеті. Пасажири міжміського потягу в японській префектурі Гіфу були приємно здивовані, коли на вході до вагону їх зустріли не провідники, а коти. Зі станції Йоро вирушив перший у світі котопоїзд. Пухнастиків можна навіть принадити до себе і сфотографувати. Такий сервіс для пасажирів придумали в японській компанії Йоро Рейлвей. Для того, аби привернути увагу людей до потреб домашніх улюбленців і врятувати вуличних тварин. Мікіко Хаясі однією з перших придбала квиток на цей незвичайний поїзд. Адже сама щаслива власниця двох кішечок, які колись не мали своєї домівки. Мікіко впевнена, це ефективний спосіб допомогти безпритульним тваринам. Думаю, це чудово. Ще більше людей дізнаються бодай щось про вуличних котів. Можливо, навіть захочуть взяти собі когось із них. Квиток на котячий поїзд коштує $27. І це того варте, переконані пасажири. У потязі лише 40 місць, але всі їх розкупили ще за місяць до такої незвичайної поїздки. Волонтер Кіоко Сузуні заради участі в заході подолала 400 кілометрів. Спеціально приїхала із Токіо. Це справді дуже мило. Котів так багато, вони такі веселі й потішні. Я хочу, щоб якомога більше людей знали про них. Тому, якщо хтось зацікавлений у допомозі тваринам, будь ласка, долучайтеся. Під час рейсу понад 30 пухнастиків вільно переміщалися потягом, бавилися із пасажирами і навіть ласували обідом. Доки потяг прямував до кінцевого пункту, пасажири обговорили, як ще можна допомогти вуличним котам. Дехто навіть знайшов собі домашнього улюбленця. Акція поки що одноразова. Перший котопоїзд працював лише один день. Усі виручені кошти підуть на притулок для тварин. Поліна Спасенко, Наталя Шумакова, новини телеканал Інтер. Не пропустіть інформаційні підсумки ранку. О 9:00 чекатиме на вас у цій студії.